Привіт усім! В ефірі Наталія Потура і репортаж з грандіозної події Львів Fashion Week. Тож детальніше про колекції, дизайнерські новинки та інше зі сфери моди розкажу далі у сюжеті. Залишайтесь з нами! Львів Fashion Week – це проект міжнародного формату, що проводиться за стандартами світових тижнів моди – Ready to Wear. Львів Fashion Week орієнтований на виявлення і підтримку молодих дизайнерів. А також протягом цього тижня ми можемо оглянути колекції під відомими іменами. П'ятнадцятий сезон Львівського тижня моди тривав з 25 по 29 березня 2015 року. Протягом цих днів дизайнери представили колекції «Осінь-зима», влаштували покази, презентації і шоуруми. Ми змогли побачити модні новинки не тільки українських дизайнерів, адже свої роботи презентували учасники і інших країн, зокрема з Білорусі, Грузії, Вірменії, Польщі, Угорщини, Хорватії, Латвії, Естонії, Франції та Лівії. Львівський тиждень моди проводиться у Львові з 2008 року, двічі на рік – навесні та восени. Сьогодні це одна з наймасштабніших модних подій в Східній Європі, яка щосезону приймає понад 12 тисяч відвідувачів. Скажіть, хто з модників чи модиць не мріє побачити відомі колекції чи поспілкуватися з дизайнерами? Розкажіть про вашу нову колекцію. Наш бренд «Бажані» выпустил новую коллекцию, которая наполнена французским шармом и элегантностью. Это коллекция верхней одежды, созданная для элегантных, уверенных в себе женщин. Одевши любое пальто, вам захочется неудержимо побывать в этой шикарной стране во Франции, побывать в каком-нибудь ресторанчике возле Эйфелевой башенки, попить кофе. Окрім показів і подіумних демонстрацій та презентацій, Львів Fashion Week пропонує конкурс модних дизайнерів «Саботаж». Тиждень моди традиційно відкриває дорогу модним дизайнерам. Також фешн-покази щоразу супроводжуються арт-акціями, художніми виставками та проектом модної фотографії «Fashion Wife». Чи якісь вимоги до дизайнерів, які долучилися до проєкту? Завжди відбирається, є конкурсний відбір, і вони проходять завжди, якщо це молоді нові дизайнери, вони проходять такий собі кастинг, де має бути вже портфоліо попередніх робіт і за спиною якийсь певний досвід чи навчання, чи десь брали участь в конкурсах, обов'язково це звертають увагу на це. Чи можете ви виділити якусь колекцію? Підсумок можна робити вже завтра, післязавтра. А що змінилося від 1 до 15 сезону? Перше, що ми вже поміняли декілька площадок, і вважаю, одна з кращих площадок – це аеропорт. Він достойний зустрічати міжнародних гостей, і не тільки прильотами, а ще й показами відомих українських і міжнародних дизайнерів. Події Львів Fashion Week відбувалися на багатьох локаціях в різних куточках міста. Таким чином гостям надають можливість відчути красу європейського Львова. Основні і завершальні покази тижня моди провели тут, в міжнародному аеропорту Львів імені Данила Галицького. Скажіть, ви часто відвідуєте Fashion Week? Звичайно, з самого першого тижня моди ми є постійними відвідувачами, шанувальниками Львівського тижня, тому що у Львові мало відбувається таких подій, пов'язаних з модою, зокрема, такого рівня, як цей. Ось ми дуже любимо цю подію і відвідуємо кожного сезону. Які ваші враження на цьому показі? Для себе можу відмітити, якщо взяти до уваги сьогоднішні покази, це є Катерину Кароль.
Я є її клієнткою і шанувальницею. Більше нічого не можу сказати, для себе не відмітила нікого наразі, але ще попереду кілька показів, то когось відмітимо. У аеропорту відбувається презентація колекцій знаменитих дизайнерів. Зокрема, свої роботи покажуть Оксана Муха, Оксана Пекна, Наталія Гречана, Катерина Карл, Роксолана Богуцька, Наташа Цуран та інші. Також гостей чекають неймовірні колекції від модних брендів одягу «Айдол», «Бажані» тощо. Як вам сьогоднішній показ? Сьогоднішній показ був дуже гарний, мені дуже сподобалися ці аксесуари, він був дуже довершений і дуже хороший. Расскажите, пожалуйста, про особенности вашей коллекции. Это должно быть всегда, несмотря на события политические, модно, красиво и женственно. И какая бы мода ни была, я считаю, что самое главное, это должно быть красиво эстетически. Присутствуя здесь, понимаем, что мы здесь нужны и мы соответствуем. Спасибо. Чи кожного року ви відвідуєте Львів Fashion Week? Так, ви знаєте, якось так виходить, що потрапляю щороку на цю подію. А яких дизайнерів ви можете відмінити, які вам найбільше подобаються? Ну, насправді дуже багато є талановитих креативних українських дизайнерів. От сьогодні спеціально прийшла на Пекну подивитися її нову колекцію. Дуже цікаво. Львів Fashion Week – подія, яка не проходить повз нас. Тренди і новинки моди цікавлять не тільки світ, а й українців. Можливо, зовсім скоро ця подія стане мегаподією не тільки Європи, а й всієї планети. А Львів – диктатором моди, краси і стилю. Щасний зв'язок Парижу. 15-й тиждень моди добіг до кінця. З новими колекціями зустрінемося вже цієї осені. А з вами була я, Наталія Петура. Будьте стильними, оригінальними і яскравими. Па-па!